Цей молитовний барабан нарешті можна буде покрутити. Рафель Крут відкрив першу експозицію музею контркультурного мистецтва нового тисячоліття. Від мрій не відмовляються навіть через нещодавні теракти у Брюсселі. зараз. Усе не так, як раніше. можна відчувати жаль щодо тих подій, але я думаю, значно важливіше все це виправити. Відбудувати і запустити наш музей Це важливіше і для нас, і для усієї громади. На створення музею зібрали аж 600 тисяч євро. Майже вся сума добровільні внески. Для першої виставки обрали різні види сучасного мистецтва. Скажімо, ось мурал Нью-Йоркської художниці. Майї хаюк. Її малюнки займають цілу залу. Що відрізняє цей музей від усіх інших? Більшість експонатів створюються прямо на місці багато з цих художників працюють в публічних місцях, наприклад, просто на вулиці. Тож у культурних центрах і музеях їхніх робіт майже немає. Музей облаштувався в будівлі колишньої броварні в Моленбеку, районі, який після брюссельських нападів називають осередком джихадизму в Європі. Рафаель Круйт сподівається, його ініціатива змінить імідж району. Мета нашого музею зробити позитивний внесок у життя місцевої громади, а також змінити ставлення до Моленбека як з боку брюссельців, так і тих, хто живе за межами нашої столиці. об'єднати людей та протистояти поширенню терору амбітна мета, особливо в районі Моленбек.